Долоні незалежного покоління. До 30-ї річниці незалежності України у Дніпрі відбувся артфест. Залишити відбиток долоні на скульптурі ракети та стати творцем нового арт-об'єкту пропонували містянам та гостям, що є однолітками незалежної країни. А тим, хто народився 24 серпня, організатори підготували символічні подарунки. На артфесті побувала і знімальна група відкритого. Прогулюючись фестивальним причалом, дніпрянка Ольга не могла не зупинити погляд на яскравому перформансі. На півтораметровому макеті ракети красувалися відбитки долонь з кольорів лише жовтий та синій, щоправда, різних відтінків. Доторкнутися до ракети міг не кожен, лише ровесники незалежної України. Ользі пощастило, і паспорт був із собою. Цього року мені вже виповнилося 30, і я залюбки долучилася до створення цього арт-об'єкту. Це ракета, яка називається ракета незалежної покоління. Я пишаюся тим, що я також залишила свою долоньку. Розмалював у яскравий жовтий ракетою дніпрянин Михайло. Каже, дізнався про захід із соцмереж та не втримався. У такий спосіб, каже, підтримує і ракетобудівників, і акцію «Просто неба». У мене в сім'ї були люди, які причасні до ракетостроєння, космосу, тому немножко так підтримав. За старання учасникам – символічні подаруночки. Таким чином, кажуть організатори, вирішили долучити дніпрян до розфарбування 23-ї ракети. Їх по всій Україні оформлюють та декорують за своїми дизайнами митці. Все задля благодійної акції. Всі ці ракети будуть виставлені на благодійний акціон. Стартова ціна 1000 гривень всього. Всі кошти, які зможуть зібрати через аукціон, будуть вкладені в подальшу реконструкцію парку. Таким чином, кожен учасник сьогодні, який прийде, залишить відбиток своєї долоні, для нього це нічого не коштуватиме, але його відбиток долоні – це буде вклад в розвиток нашого міста. Одну з таких ракет розмальовують поруч художники Дніпра під керівництвом музею машини часу. Зображують історії з життя колишніх ракетобудівників. 55 медальйонів, під якими з-під пензля митця вимальовуються спогади. Нами зібрано вже більше 3 десятків історій, вони обробляються людей, які працювали в аерокосмічній отраслі. І сьогодні якраз ми оформляємо ще 10 медальйонів, зібрано дуже цікаві історії. Задача художника – прийти спочатку прочитати історію, війти в цей образ і потім це виразити в цьому медальйоні, в цих 14 сантиметрах. Малює спогади ракетобудівників Валентин Назаренко. На його картині – відкриття льодового палацу, на сцені якого виступала сама примадонна Алла Пугачова. Завжди приємно приобщатися до історії, а тим більше з таким проєктом, коли стільки багато людей участвують в цей день праздничний, тут на набережній, це взагалі замечательно, прекрасно. Побачити всі 23 ракети на благодійному аукціоні дніпряни зможуть 2 жовтня у парку Гагаріна. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».